вампир! Надь, вставайте! Що ж на роботі? Та ні, он, вампірська істерика. Антіса, ти чого? Ну, розповідай, розповідай. Відв'яжіться ви від мене всі. Антіса, ти що з тобою? Я думаю, це в неї особисте. А я не буду розповідати, поки ця тут сидить. Виведіть її звідси. Тося, вийдіть звідси. Вампір, його з цих розбудили, аби мене в коридор. Катя, вивезіть її. Я нікуди не піду. Так пустіть мене. Давай, давай. Пустіть. Вона ще спати не може. Пустіть мене. Я все думала, брешуть люди про справжню любов. Казочку красиво склали, щоб веселіше жити. Тепер бачу, є вона та ваша любов. На, попий водички. Попий. Переживає тебе, хто-небудь обов'язково полюбить. От чого так несправедливо, адже всіх люблять. І Катьку, і Надю, і навіть Туську. Одна я як проклята, що я гірша за всіх, чи що? Ну таке скажеш, тобі й жалітися. Та їм зі мною тільки час проводити. А як полюбити кого по-справжньому або одружитися, то найдуть собі якусь Машку або Дашку. Ось і Ілля до Тоськи прийшов. Одружитися на ній хочеш? А ще в ній такого що? Навіть і подивитися немає на що. Підслуховуєш? Багато будеш з нами, скоро постарієш. Ти годувала я тебе, матька? Ну чекай, завтра ти у мене добавки отримаєш. Анфіса, не плач, не засмучуйся. Важливо, що ти зрозуміла. Тепер все піде по-іншому. Від тебе ж все залежить, гордість май. Гордість.